Вітаю вас у бізнес-класі. Протягом наступних 15 хвилин ми вам розкажемо про найцікавіші події в економічному житті України та нашого краю. Отже, дивіться випуску. З 2019 року в Україні з'явиться ринок електроенергії. Свіжий курс валют – все найцікавіше у нашій таблиці. На Закарпатті поремонтують дороги. 10 мільйонів цільових гривень з'явилися на цю добру справу. З 2019 року в Україні з'явиться ринок електроенергії. Експерти констатують, під час впровадження нового закону росту тарифів не уникнути. Але у кінцевому підсумку, якщо ринок електроенергії запрацює як слід, можна розраховувати, що ціна на світло нарешті піде на спад. Що ж таке ринок електроенергії і як він вплине на споживача? Дотепер єдиний тариф на електроенергію встановлювала держава. Електрика, яку виробляли ТЕС, ТЕЦ, ГЕС, Укргідроенерго та АЕС, продавалася гарантованому оптовому покупцеві – держпідприємству «Енергоринок». А постачальником енергії до споживача виступили «Обленерго», які є місцевими монополістами. Новий закон змінює цю систему. Виробники електроенергії, конкуруючи один з одним, будуть постачати енергію до споживачів через трейдерів, які також конкуруватимуть один з одним. А споживач самостійно обиратиме, від кого, як і за якими умовами отримуватиме електроенергію. Іншими словами, новий закон створює умови для конкуренції на ринку електроенергії. Утім, не гарантує, що ця конкуренція з'явиться, а отже, не захищає від зловживання, корупції та завищення тарифів. Експерти переконані, якщо побудувати ринок електроенергії конкурентно спроможним, то вдасться суттєво покращити надання послуг споживачам. А от уникнути при цьому підвищення цін на послуги не вийде. Якщо сам ринок електроенергії у повній мірі має запрацювати лише за 3 роки, то ціни почнуть рости вже найближчим часом. У перехідний період закон скасовує перехресне субсидування. А це означає, що підприємства більше не будуть доплачувати частину тарифу за населення. Очікувати ж бодай на якесь зниження варто лише після повноцінного введення ринку електроенергії в роботу. Тобто після 2019 року. Ужгородська міська рада та агенція «Спільні зусилля» підписали меморандум про вимірювання динаміки розвитку міста. Ужгород став 12-тим містом України, що долучився до проєкту «City Progress Index». Він передбачає моніторинг рівня якості життя у містах, їхньої привабливості для інвесторів та відповідальності міської влади. Базою для порівняння розвитку конкретного міста стануть показники за минулий рік. Далі пряма мова. В рамках цієї ініціативи ми маємо намір об'єктивно оцінити динаміку розвитку міст і порівняти міста між собою за цією динамікою. Дуже важливо, щоб була можливість об'єктивно оцінити, наскільки міста прогресують. На жаль, до сьогодні такого інструменту не було. І, власне, наша пропозиція цього індексу – це такий інструмент об'єктивного аналізу. З іншого боку, дуже важливо, щоб міські голови мали перед собою таку навігаційну панель всього набору важливих індикаторів життя діяльності міста, які важливі не тільки для нього, як для управлінця, а для всіх мешканців, які живуть, для підприємців, для інвесторів, для держави, для донорів, які фінансують, з тим, щоб він бачив всі важливі процеси і тримав руку на пульсі. Наприклад, він бачить, що якісь індикатори в місті провисають, тобто пішов певний регрес, щоб він зрозумів, що це важливі такі точки прикладання зусиль на майбутні бюджетні періоди, що на те треба закумулювати ресурс на вирішення. Можливо, потрібно скоригувати стратегію розвитку, якщо є потреба вирішення якихось стратегічних проблем, які стають очевидними завдяки індексу, і переглянути, можливо, стратегію розвитку міста. А я знаю, що Ужгород зараз в процесі дискусії про майбутню стратегію. Я думаю, що цей індекс і індикатори, які є в ньому, стануть дуже помічними в процесі розробки стратегії для того, щоб не впустити важливі фактори життя. Ну і, звичайно ж, потрібно буде зважати на інституційну спроможність, на наявність інституцій, які будуть відповідальні за реалізацію стратегії, такі як агенції місцевого розвитку. Це не здає така очевидна необхідність. Я думаю, що Ужгород також прийде до цього і найближчим часом створить таку агенцію розвитку. Це буде об'єктивною необхідністю в процесі роботи на стратегію. Я в цьому переконаний. Індекс розвитку міст насамперед буде для нас слугувати таким інструментом демонстрації для потенційних донорів або партнерів чи інвесторів той позитивний баланс, який ми досягли за останні роки,
і ті позитивні зміни чи зрушення у привабливості нашого міста, які ми досягли. Я впевнений, що цей позитив є і його потрібно продемонструвати. З допомогою цього індексу, я думаю, нам це вдасться. Коротко про важливе. Американці готові давати 300-350 тисяч тонн на місяць вугілля. Імпорт вугілля зі Сполучених Штатів Америки повинен повністю покрити потреби України в антрациті. Про це 19 квітня заявив міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик, передає кореспондент РБК «Україна». Вони нам зараз надали інформацію про те, що готові 300-350 тисяч тонн в місяць видавати. Це по року 3,5-4 мільйонів тонн. Якщо ми домовимося, то нам не потрібно буде інше вугілля, заявив Насалик. Згідно з інформацією міністра енергетики, такої домовленості планується досягти до кінця поточного місяця. Нагадаємо, раніше повідомлялося про заяву прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, що Україні необхідно імпортувати дефіцитний антрацит зі Сполучених Штатів Америки чи Австралії. Він додав також, що Україна в даний момент нарощує потужність гідро- і атомної енергетики. Популярність урядової програми теплих кредитів серед українських сімей стабільна. Минулого тижня з 10 до 14 квітня ще близько 7 тисяч родин звернулися до державних банків за теплими кредитами на майже 130 мільйонів гривень. Зокрема, за тиждень 222 домогосподарства отримали 4,6 мільйона гривень на придбання твердопаливних котлів. Більше 6 тисяч сімей залучили 124 мільйона гривень на купівлю енергоефективних матеріалів та обладнання, щоб утеплити свої приватні будинки. Скористатися програмою теплих кредитів вирішили ще 9 ОСББ. Минулого тижня вони одержали у банках більше 1 мільйона гривень на реалізацію загальнобудинкових енергоефективних заходів. Всі ці родини знають, що безперечно отримують подвійну вигоду від участі у такій програмі. По-перше, завдяки безповоротній фінансовій допомозі уряду та місцевої влади, учасники програми майже наполовину зменшать свої витрати на утеплення житла чи заміну газових котлів. По-друге, після впровадження необхідних енергоефективних заходів вони матимуть менші платіжки за комунальні послуги, а тепло і комфорт не покидатиме їхні оселі, пояснив причини попиту на програму голова Держенергоефективності Сергій Савчук. Все більше родин звертаються за теплими кредитами і до Приватбанку, який нещодавно включений до переліку партнерів програми. За тиждень банк видав понад 340 теплих кредитів на суму майже 5 мільйонів гривень, що більше, ніж утричі, перевищує показники минулого тижня. Загалом, з початку дії урядової програми з енергоефективності її учасниками стали понад 240 сімей з різних регіонів країни, які залучили більше 3,5 мільярдів гривень на реалізацію енергоефективних заходів у своїх будинках. Система закупки ліків через міжнародні організації, запропонована урядом, дозволила в 2016 році зекономити тільки на закупці вакцини майже 17 мільйонів доларів, повідомив в ході засідання уряду прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Є повідомлення, через механізми міжнародних закупівель ліків ми зекономили в 2016 році тільки на закупці вакцин через ЮНІСЕФ 17 мільйонів доларів, сказав Володимир Гройсман. Він підкреслив, що раніше без системи міжнародних закупівель така економія була б неможливою і всі зекономлені гроші розходилися б по кишенях ділків. А зараз 17 мільйонів доларів підуть на закупівлю нових ліків для українських громадян. Так ми і будемо діяти. І ті, хто намагається нас збити з цього шляху, у них нічого не вийде. Майже 6 мільярдів гривень буде цього року витрачено на закупівлю ліків людям, які їх потребують, підкреслив глава уряду. Він також звернув увагу, що окрім економії грошей, ведеться робота щодо контролю якості препаратів, підбору номенклатури препаратів та матеріалів медичного призначення. Окрема увага, за словами глави уряду, приділяється і запровадженню сучасних протоколів лікування. Правильно діяти, і ситуація буде змінюватися, підкреслив Володимир Гройсман, додавши, що збільшити тривалість життя в Україні цілком реально за 3-4 роки грамотної політики в медичній галузі. На часі курс валют. Давайте дізнаємося, чи не відбулося суттєвих коливань гривні по відношенню до інших іноземних одиниць. Один долар США купують за 26 гривень 62 копійки, продають за 26,92. Один євро вартує 28 гривень 25 копійок, продаж 28,89. Купівля 100 угорських форентів обійдеться у 8 гривень 70 копійок, продаж 9,95.
10 російських рублів оцінили у 4 гривні 44 копійки. Продаж – 4 гривні 81 копійка. 1 фунт стерлінгів нині коштує 32 гривні 59 копійок. Придбати його можна за 34 гривні 63 копійки. Польські злоти сьогодні купують за 6 гривень 5 копійок, продають за 6,92. 10 чеських крон можна продати за 9 гривень 87 копійок, придбати за 11 гривень 12 копійок. Одна румунська лея вартує 5 гривень 90 копійок, продають її за 6 гривень 55 копійок. Дочекалися. Закарпатська митниця нарешті направила 10 мільйонів гривень від перевиконання на розвиток транспортної інфраструктури в рамках дорожнього експерименту. Перелік обласних доріг, які підлягатимуть ремонту, цим коштом складає обласна адміністрація. Однак цей список необхідно погодити з Міністерством інфраструктури, Службою автомобільних доріг, а також бюджетним комітетом парламенту. В минулому році ми підраховували, скільки би область могла отримати в цьому році. І так ми ставили в обласний бюджет, планували дохідну частину, звісно, видаткову. До такого перевиконання по рівню минулого року було 155 мільйонів. Будемо надіятися, що цифра буде більшою і перелік доріг вже практично сформовано, напевно, коли буде департамент житлово-комунального господарства, який віддає цим питанням вже стосовно переліку, вам розкаже, які саме дороги туди будуть включені. На сьогодні ми вже маємо поступлення цих коштів, оскільки вже є всі необхідні індикативні показники затверджені і відповідна постанова затвердила методику розрахунку цих індикативних показників, то на сьогодні вже поступило нам понад 10 мільйонів і сьогодні-завтра ми очікуємо ще близько 10 мільйонів. Тобто за перші 3 місяці 50% суми перевиконання митних платежів буде становити 20 мільйонів 549 тисяч гривень, які надійдуть до обласного бюджету і, звісно, можуть бути спрямовані на проведення капітальних ремонтів на наших дорогах. Це все, про що ми встигаємо вам розповісти. Залишайтеся з Тисою і до зустрічі за тиждень.